Здравствуйте, ребята. Все мы огороде, осенние, о картошке, о перепелочках разговариваем, да? Ну, я думаю, пришла пора вас познакомить тоже, яка работа проводится на хозяйстве, а то бишь стройку. Стройка ця ніколи не виходить з то ли з моди, то ли, я не знаю, ремонти, стройки з года в год. То ли вы в квартире живете, а в частном доме, да, це работы полно. Ну, ребятки, хочу я заменить вікно. Тут у мене находится цыплята, курчата мои. Бачите, вот дом такий розписаний, розрисований. Я даже не знаю, что тут цветочки, собачки, якісь пташечки там літають, чи то сонечко світе. Ще раньше ми вирощували качечок, тоже розмальовано качечки, уточки, курочки. Так, цьому поміщенню воно було построєне, от, по-моєму, сразу тільки кончилась війна, це 40-45 год. І що воно було построєне? А були такі вальки, вальками, тобто така земля, копалася земля, і такі як лампачі робились, валькувалась і робилась самий дом. І потім шуба. Ну, тут така шуба, що я не знаю, з якого це піска і який це цемент в те время був, що розбити дуже сложно. Витягнув Константин, син мій, витягнув тут окно, було окошечко, вон я просто поставила рамку, було окошечко, і сюди ми от на літо доставали стекла, я доставала стекла, даби було провітрювання. И набивала вот такую вот сетку, меленькую сеточку, вот такая, как на пол перепилам, сантиметр на сантиметр. Для чего сетка? А для того, чтобы не залезло, было проветривание, и не залезло, то бишь, куница, тхир, и всякие такие, знаете, есть такие животные, которые хотели бы полакомиться там курочкой или цыплятками молоденькими. Тебе було так же лучше освещение. Взяла я у мамы окно от її дома. В неї такі от фінського домика окна. Вони вже в неї несколько лет стоять, так як поміняли на металлопластикові. І хочу установити. Костя збив коробку. І окно ми поставимо в горизонтальному положенні. Ось таке внутрішнє окошечко. Стіна. Ну, скільки стіни? Наверное, сантиметрів, може бути, 35 до 40 сантиметрів. От, зараз буду це все збивати. Треба протягнути, по-моєму, 90 сантиметрів, і висота буде 60 сантиметрів. Тобто, висота така залишається, от, і протягну я туди чуть далі. З вулиці я візьму зараз болгаркою, приріжу там, де шуба. Потому что бывает лучше болгарочкой срезать диском по камню. Вот. И тут, ну, придется тут мне вот скоблить. Единственное, что я переживаю, дабы не обвалилась, так как сверху вот тут как раз находится балок. Вот балок перекрытия. Ну, поставлю пока какую-то такую распорочку. Ну, в общем, хочу сегодня заменить вікно. Оставлять это в ночь нельзя, уже 4 часа дня. Пока с одной работой, с другой разрешили уже вопрос с картошкой. Вот, и пытаюсь это все вам показать в видео. Ну, потрудиться надо, как говорится. То, что окно вытянули, это одно, а то, что пробить вот эту вот стену, я думала, раз, да и все. Ага, фигушки, как называется. Замірила я коробку саму оконну цю нову, що зробили. Висота буде 58, а ширина 1,48 м. Ну, хочу вам сказати, що це строїли мій дід з бабушкою. І я говорю, настільки крепкі раніше були дома. Давайте зараз от і подивимося. Значить, був і такий, я застала кирпичик у бабушки, я не знаю, що вона тут, пісок, ну, треба буде його розмочити, і подивіться, з чого він сам, ось цей от кирпичик зроблений. А є такі форми кирпичиків, от, і от вони є, ось такі от форми кирпичиків,
Ну, це самодільний, це надо мама прийде, тому що осталась тільки жива моя мама. Папи мого нема, бабушки, дедушки вже немає, вже з 91-го, з 96-го года дід останній помер. А папа помер в 2014-м, так що я нічого не можу сказати. Це прийде, що моя мама до мене в гості, пускай вона мені розкаже, що от це за кирпички, я ще буду розіб'ю, то буде воно видно, з чого бабка їх робила. Получається, що... Вот этот вот лампач, вот він лампач, а лампач сантиметрів, наверное, 20, надо рулеточкой замерять, и, наверное, на 30, потому что формы для лампача у меня еще есть, именно бабки Лидини формы еще есть, и мы, как робили настройку перепелятника, тоже робили лампач, да, у меня перепелятник, внутренняя стена с лампача, а наружно идет ракушняк. І, ну, це лампачі, хто знає, юг України, Ніколаївська область, я не знаю, в Україні по-разному строїли, тому що Україна у нас состоїть із 4 частей, центральна часть України і національності по-разному, тобто, де більше які, то лише переселенці вони по-своєму строять, от, а хто, от, в яких регіонах вони по-своєму строїли. От, і бачу, що воно таке тут є, як вальковане. Вальковане, як це називається вальковане? Тобто бралася не глина, а брались вальки такі ділялись, тобто сварачувалось із, ну, не чорнозьом тут, а верхня часть от землі знімалась, мабуть, на штика 2 чорнозьом, а там уже таке воно йшло не рудеше, ну таке як із землею трохи. Но крепость має сумасшедшу. От, і... Ще! Курчата зайшли. От, от бачите, яке розліччя. От, розбити його я даже не знаю, як це його, перфоратором. Просто отскоблювати треба буде. Отскоблити перфоратором. Зараз в мене кості трошки зайняті. Дивіться, наскільки от це все крепко зроблено. Не то, що зараз строїть. Зараз строїть отак, тільки очі замилило, і фіфті-міфті, гіпсокартони, і все. От ця хімія, целоза, лаки, всякі краски. І говорять, чому раніше були люди здорові, а зараз навіть діти хворі рождаються. Я за те, щоб поміщення було зроблено от більш таке звальковане, з глиною, а з тої сторони ілі кирпіч, ілі... Ну, є ракушняка багато, тому що фуру більшу закупили. От, і потім воно все ззаді, з тої сторони ліцевої вкривається шубою, нейтралізується. Тому що ракушняк, він теж дише. Дуже хорошо, якщо поміщення от зроблені от з такої глини в кролятнику теж. Тому що це, виходить, якщо холодно, держить тепло, і якщо жарко, держиться в поміщенні не так жарко. От, і це природні... Природні, натуральні, глина сама наша натуральна. Її можна і знутрі продезінфіцірувати, обробити. Ми все бачимо, це є крепость. Якщо робити внутрі з USB, шму-USB, херзні всякої, от всяких от цих наклеєк, шмаклеєк, там внутрі, я от бачу, це в мене просто сплошна стіна. Да, я бачу, це стіна, я її тільки обробила стінку. Що під тою буде USB, під тою фанерою, що там робиться, миша, не миша. Якщо миша навіть і залізла десь, наприклад, от миша, да? Миша десь проїла дирку або що-небудь, це я все бачу. Що ви будете бачити під тою USB? Якщо моль завелася, я, наприклад, побілила, прожгла ці всі стіни, все обробила. Що будемо бачити під тим USB, шму-USB, я не знаю. Ну, це право кожного і в людям в голову не вложиш правильну інформацію. Також, якщо доступно у вас ліс, я знаю, що строїть із дерева, ну, не буду я відвлікатися, хто, що, як і чим і строїть, я говорю по суті свого от, поміщення, де знаходяться зараз кури. Ну, наблюдайте, буду вибивати і, може, вам аж покажу вже кінечний результат. Так, ребятки, от дивіться, я вивела оцей кирпич, що я говорила, що він кирпичик. Ну, він з чогось зроблений з глини. І бачу, він такий опаляний, чи його бабушка ще опалювала. Ну, це не весь, це половину кирпича, він розколовся.
Вот такие есть глиняные кирпичи. Такие кирпичи есть у меня на чердаку. У меня на чердаку есть такие кирпичики сложенные. Вот. И вот бачим оцей лампач. Вот лампач. Вот отколола его. Ну, он не лампач, он такие вальки. Вальки, бачите, сложенные. Это валькованное такое с соломой. Представьте, это из соломы. И этому зерну уже лет 70. Представьте. Страхиття. Вже, може, тих і людей. Ну, та в дійсності тут людей і немає вже живих. От їхні творіння рук я от розбираю, і воно таке все крепко зроблено, що як скала, от лупиш, а це камінь, як камінь, глина вся як камінь. Бачите, зараз розсоєднемо. Подивимося, це кирпичик, це такий кирпичик, розломаний. Це така крепка стінка. Тільки боюсь, щоб мені, звісно, на голову це все не свелося. Я думаю, не впаде. Не впаде, воно ж тут повинно держати балок зверху. Якщо б тут було зернятко, да? Зернятко пшенички, трава якась, ну це не трава, це така є пшениця тоненька, це так заворачувати, як валькували ми кришу на перепелятнику, так ми теж глину, солому відко скрутювали, я викидала туди аж наверх, ну метра три висота на кришу, і Оля приймала, і вальки валькували зверху кришу на рейки. Тобто, є хати, раніше були балки внутрі в поміщенні, а ми в перепелятнику робили, ну як в жилих домах, балок зверху і підбивалися рейки. І нам треба було завалькувати глиною зверху, завалькувати, і потім там такі висять солома, глина, і потім тільки знизу я тільки хльоп підкидала, і потім замастила. Ну, потім ми вагонкою там зробили. Я вже розказувала, що трошки по-другому я там робила. Так, ну що, будемо далі двигатися. Я вам показала суть, що от бачите, наскільки от крепкі стіни. Фундамент є, можна підшльопати, якщо що, стіни крепкі. Кришу перекрив, і все, і поміщення нормальне. Не треба нічого ворушати і строїти якісь там євро-шмєвро. Я взагалі противник от цього всього нового, європейського, і дуже багато там лаків, клеїв, хімії, і це все, і ламінати, шмамінати, лінолеуми, це все дишать, ти все цим дишиш. Ну і альтернативу ліс, дерево теж, ліс, дерево, хто його знає, откуда його пиляють, ріжуть, як тому вже ліс трудно знайти. У нас стоїть ціла машина ліс і доска десятка на два, а вона отак іде волною, раз і переворачується. Тобто, хоч і хранилась вона суха, але вона вже її покривила. Ну як? Бас-бас. Ну, для цього потрібна була допомога, мужська допомога. От син мені міг, тому що я відвлікаюсь то на господарство птиці, то на кухню. Так, пробив Костя під коробку. Коробку я поставила. Зараз тільки встановлю під уровень. Під уровень. І все. Буде тут у нас стояти окно. От ці от вальковано було, вальки такі налажувались. Я ж вам розказувала, показувала кирпичики. От, ну вальки Костя мені відложив в сторону. Пускай будуть кирпичики, зараз будемо щось робити. Ну, тут ще зверху я буду ложити отаку от доску, як раніше це все і було. Не будемо нарушати правила постройки. Ми по-современному делать не будем. Хотя, может, лучше бы было по-современному. Но дом строился именно так. Так он будет. И я вообще приветствую, чтобы оно было все эко, натурально, без всяких USB, USB. Это, конечно, в перепелятнику, то там надо, чтобы была вагонка, потолок, там стены надо, чтобы были совсем другие, потому что в перепелятнику влажность до 60%. А это у нас курятник. Нам надо тут в курятнику, щоб стіни дишали, щоб птиця себе чувствувала більше. Так,
Хорошо, хорошо балакати, треба щось робити. Зараз от сюди буду забивати от такі от арматуру. Ну, виставити треба це все по уровню.